день 6 лютого 2005 року, виконуючи військовий обов'язок у миротворчій місії Організації Об'єднаних Націй, загинув мужній воїн українського народу, полковник Середницький Роман Ярославович. У цей день у 2015 році загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. Старший солдат Буслаєв Олексій Георгійович. Старший лейтенант Вакульчук Олексій Олексійович. Солдат Вергай Віталій Миколайович. Солдат Грицай Олександр Васильович. Старший солдат Іскандаров Віталій Нуралійович. Старший солдат Капуш Олександр Васильович. Старший лейтенант Карнаухов Микола Миколайович. Лейтенант Микитюк Микола Петрович. Солдат Мокляк Олександр Сергійович. Солдат Новак Ігор Володимирович. Молодший сержант Орляк Олександр Володимирович. Сержант Печунка Михайло Сергійович. Старшина Полупанов Володимир Іванович. Молодший сержант Рябко Максим Олександрович. Старший прапорщик Ткаченко Василь Антонович. Солдат Шверненко Євген Валерійович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!